Вони прийшли на нашу землю з метою знищити цілу націю. Ми вынуждены были превращать эти города в руины. Проте недооцінили українську міць. Бадабу! Джага-джага! І бадабум зверху. У нас дуже багато потерь. Вже майже рік росіяни не можуть похизуватися значними успіхами на фронті. Державний гаманець окупантів порожніє, зменшується кількість зброї, якою вони так завзято бомбили у перші півроку повномасштабного вторгнення, та продовжують обстрілювати українців. Російські окупанти на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну використовували в приблизно березні-квітні в середньому 70 тисяч пострілів на добу. Наприкінці 2022 року, вже в грудні, середньостатистичні обстріли на добу становили з боку російських окупантів десь до 20 тисяч пострілів. Наступальний потенціал падає через дефіцит боєприпасів. У зведенні Американського інституту вивчення війни йдеться про зменшення на 75% інтенсивності артилерійського вогню з боку росарнійців. З 24 лютого 2022 року це мінімальний показник. Тобто це досить серйозне зменшення їх можливостей по веденню вогневого впливу по позиціям Збройних сил України, і воно викликано в першу чергу тим, що у росіян дійсно закінчуються навіть вже снаряди для артилерії. Звідки росіяни взагалі поповнюють свої запаси? По-перше, значна частина арсеналу – спадок, який привласнили собі загарбники після розпаду СРСР. Сотні складів і центрів збереження стали головним джерелом боєприпасів для ворога. Коли Україна здобула незалежність, їхня загальна кількість становила, за оцінками військових фахівців, 18 мільйонів пострілів. Неважко підрахувати, що при щодобовій витраті 50 тисяч снарядів вони закінчаться вже за рік. Звісно, мають і інші сучасні зразки, проте проблеми з арсеналом у ворога почалися ще торік влітку. А вже ж за допомоги наших збройних сил, завдяки озброєнню від партнерів. І саме тоді був такий певний переломний момент, коли Збройні сили України отримали можливість йти в контрнаступ. Тому що, знову ж таки, дуже велику кількість складів з боєприпасами було знищено саме хаймарсами, іншими установками, які допомагали розбивати безпосередньо такі склади вже в тилу ворога. Це перша частина, і саме тоді, після цих таких удачних обстрілів, після таких удачних попадань, якщо ви замітите, зменшилась значно інтенсивність боїв. Якщо раніше інтенсивність шквального вогню зберігалася по всій лінії фронту, то зараз це відбувається точково, як у Бахмуті та Соледарі. Ситуація з озброєнням російської армії така, що агресорці доводиться брати його з так званих недоторканних резервів, причому не лише своїх, а й Білорусі. Катастрофою війна обернулася і для держбюджету країни-агресора. Вже наприкінці 2022-го Росії було важко фінансувати власні воєнні дії. Тож кошти шукали, де могли. Довелося навіть звернутися до стягнень з рахунків «Газпрому», запровадивши спецподатки. А ще витрачати гроші з Фонду національного багатства. Це є ключові, якби такі, кишені. Вони їх великою мірою витратили. І наступного року, тобто цього року, вони вже не зможуть так от все дофінансовувати. Наприкінці року, фактично за кілька місяців, вони близько 40 мільярдів таким чином якби долили на різноманітні витрати до фінансування бюджету, щоб картина макро трохи краще виглядала. Якусь частину арсеналу Росія здатна продукувати самостійно, чим і займається. Термін виготовлення боєприпасів приблизно за квартал. Те, що за квартал вони виготовляють зараз в Російській Федерації, вони вистрілюють за декілька днів. Тому, знову ж таки, інтенсивність бойових дій і надзвичайно велика кількість, довжина лінії фронту говорить про те, що Росія, звичайно, не може виготовляти стільки, скільки вона вистрілює за сутки, і, звичайно, приходиться на деяких етапах економити. І не лише економити, а й шукати, як придбати необхідні для озброєнь комплектуючі, бо сама РФ під санкціями. Більшість країн світу не є країнами санкційної коаліції, і тому той самий, та саме Туреччина, Іран, Емірати, Центральна Азія, у них, навіть якщо там, якщо в Центральній Азії якісь країни там підтримують Україну і так далі, все одно там немає всіх цих процесів, які б
не дозволяли якось експортувати чи щось провозити до Росії з використанням їхньої території. Ще один шлях, яким Росія активно користується в обхід санкцій – це контрабанда. Звісно, у такий спосіб імпортувати, скажімо, двигуни для літаків з третіх країн навряд чи вдасться. Інша справа – чіпи для ракет і високотехнологічної зброї. І коли питання стосується якихось маленьких речей, такі як чіпи чи якісь високотехнологічні елементи, то їх, ну, фізично дуже легко там, знаєте, складати в сумки і якось перевозити, платити хабарі і так далі. І все це явище, воно на прикладі чіпів, да, воно дійсно дуже велике. За прогнозами економістів, вже у найближчі місяці Росія відчує ще більший фінансовий дефіцит. Проте недооцінювати ворога не варто. Вдарити з новою силою Росія може у будь-який момент. Адже, як показала війна, Кремль не шкодує ані грошей, ані життів власних громадян. Даніил Снісер, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.